Весілі ваші улюблені рожеві окуляри та їх ведучі Софія Вагін та Леонора Лікотта. А тепер візьміть ваш пульт у руки і відставте його якнайдалі. Та Софія, що ти робиш? Намагаюся загіпнотизувати наших глядачів, щоб вони ще більше полюбили рожеві окуляри і навіть не думали собі перемикати. Сьогодні, навіть якщо вони захочуть перемикнути, то не зможуть. Ха! Чому це? Тому що сьогоднішня програма життєво необхідна кожному, яка саме дивиться анонс. Інструкція до машини або правила дорожнього руху для водіїв. Пішохідний перехід. Світлофор. Як правильно усім цим користуватись? Все, що потрібно знати кожнісінькому пішоходу. Коли та як виникли дорожні знаки? А головне, для чого вони потрібні? Поговоримо про права, а точніше про водійське посвідчення. Коли та кому можна претендувати на місце поблизу водія? Самокат, скейт та ролики – звісно, завжди чудова ідея. Але як правильно усім цим користуватись, якщо поблизу дорога? Що ти робиш? Покажи мені! Та не заважай, я майже доїхала до фінішу. Елю, щоб бодай виїхати, я вже мовчу про дістатися до фінішу, потрібно знати ПДР. ПДР – це якийсь секретний код. Що таке ПДР і чому кожен водій їх має не лише знати, а й дотримуватися? Дивіться далі. Перехрестя Стрийська наукова хуторівка. Його називають найнебезпечнішим у нашому місці. Саме тут, згідно з статистикою, стається найбільше ДТП. Неуважність, поспіх і, зрештою, порушення правил дорожнього руху. Ну, наприклад, заманеться одному водієві встигнути проїхати на жовте світло світлофора. Інший із цієї частини вулиці, не дочекавшись свого зеленого, теж почне їхати на жовте. І результат очевидний. З вами Світлана Смілка, і саме про правила дорожнього руху ми сьогодні з вами і поговоримо. Поїхали! Я ще не водій і навіть не початківець, але спостерігати за відверто неадекватною поведінкою водіїв доводилось уже неодноразово. Найпоширеніші порушення – підрізання, проїзд на червоне, виїзд на зустрічну смугу, створення аварійної ситуації та багато іншого. Думаєте, я перебільшую? А давайте переконаємось! Я б хотіла провести експеримент, але мені потрібна ваша допомога. Спробуємо полічити кількість порушників на цьому відео, яке ми знімали протягом 10 хвилин. Рухається вантажівка, яка перевозить цвітучий вантаж і не накритий брезентом, що є забороною, оскільки перевозити даний вантаж потрібно в спеціально обладнаній тарі або накривати брезентом. Також ми бачимо, як водій автомобіля Audi на цьому відрізку відео здійснює поворот ліворуч, при цьому не включивши показчик повороту. Ось тут ми бачимо, як водій і пасажир скутера рухаються по дорозі і жоден не має шолому на голові. Також ми бачимо, як водій автомобіля Kia, рухаючись через перехрестя, користується телефоном під час руху. Які порушення правил дорожнього руху є найбільшими і що за це передбачено? Одним з найбільших порушень правил дорожнього руху є керування автомобілем в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За це передбачений великий штраф, а також позбавлення права керування автомобілем на 1 рік. Чи часто дрібні порушення призводять до трагічних наслідків? До трагічних наслідків може призвести порушення будь-якого з пункту правил. Минулого року був випадок, коли жіночка під час керування отримала штраф за некористування ременем безпеки. Через декілька тижнів вона здійснила ДТП і внаслідок того,
того, що знову була не пристібнута паском безпеки, головою розбила скло, внаслідок чого отримала ушкодження. Хто є найбільшими порушниками на дорозі? Водії легковиків, маршруток чи мотоциклісти? Кількісно водії легкових автомобілів порушують найбільше, оскільки їх чисельність на дорогах є великою. Якщо брати по категоріях, то відсотково порушують приблизно одинаково. Які ще перехрестя, окрім цього, є у списку найнебезпечніших? Найбільше порушень правил дорожнього руху відбувається на тих перехрестях, де багато автомобілів і всі кудись поспішають. Зокрема, це є Стрийська наукова, це є Кульпарківська наукова, Кульпарківська Володимира Великого Виговського, також Чорновола, Городоцька. Дуже дякую вам за інтерв'ю, було цікаво вас послухати і сподіваюся, порушників стане менше. Дякую вам за запитання. Я також надіюсь на це. Гарного дня. До речі, якщо ви побачите ось цей знак на дорозі, то знайте, тут потрібно бути особливо уважними. Він означає, що цей відрізок дороги є місцем концентрації ДТП. Згідно з статистикою, за минулий рік на дорогах загинуло 320 людей, а 3263 людини отримали травми різної важкості. Працівники поліції не патрулювали, скільки б дорожніх знаків не встановлювали. Кожен водій має розуміти свою відповідальність на дорозі. А з вами була я, Світлана Смілка. Безпечних вам поїздок. Па-па! Так і кажи, правила дорожнього руху. А то ПДР, ПДР. Звідки нормальним людям знати, що означає той твій ПДР? Про правила дорожнього руху взагалі-то мають знати усі, не лише нормальні люди. Ти хотіла сказати водії? Ні, Елю. Я хотіла сказати те, що сказала. Правила дорожнього руху не лише для водіїв, а й для пішоходів, тому вчи. А про те, що повинен знати кожен пішохід, розповість наша Таринка Палига. Увага на екран! Так, до пішохідного переходу всього кілька метрів. Але навіщо він мені, якщо і так можна скоротити і час, і сили, та й взагалі? Жартую, звісно. Тільки погляньте, який тут рух. Я ще пожити хочу, та й штрафів мені не потрібно. Цікаво, а скільки за таке порушення довелося б заплатити? Будемо з'ясовувати. З вами Даринка Палига. Знаєте, чому я саме тут? Кажуть, цей відрізок дороги на вулиці Науковій – один із найнебезпечніших. І не тому, що тут стільки автівок, шалений рух. Справа у самих пішоходах, які переходять дорогу прямісінько тут, ігноруючи пішохідний перехід, розташований зовсім поруч. Не вірите? Зараз самі переконаєтесь. Ну ось, один вже є, я ж казала. Час поспілкуватись з поліцією. Доброго дня. Доброго дня. Як часто пішоходи порушують саме на цій ділянці дороги? На цій ділянці дороги, на жаль, дуже часто порушують, оскільки це досить небезпечна частина дороги. Пішохідні переходи знаходяться досить далеко. Люди лінуються, мабуть, перейти так, як треба дорогу. І стараються чимнайшвидше. На жаль, це дуже небезпечний участок, тут дуже інтенсивний рух на Науковій, оскільки три смуги в одну сторону, три смуги в іншу сторону, тому досить небезпечно для життя. А чи часто ви штрафуєте таких порушників? Дане порушення, на жаль, вважається не надто важким по нашому законодавству, тому передбачає попередження або штраф в розмірі 51 гривні. Ну, ціна життя людини є набагато вищою. Тому я вважаю, що такий штраф занадто низький за дане порушення. А які ще популярні порушення серед пішоходів? Окрім того, що пішоходи переходять на встановлених місцях, також вони переходять на червоний колір світлофора, також можуть раптово вибігати на дорогу.
В нічну пору доби немає світлоповертальних елементів. Ще одне поширене порушення, особливо на вулицях нашого міста. Це коли люди, очікуючи на громадський транспорт, виходять на проїжджу частину. А так робити категорично заборонено. Чекати автобус чи тролейбус потрібно на посадкових майданчиках. А якщо вони відсутні – на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Якщо ви хочете перейти дорогу, але через припарковану автівку або будь-що інше, ви не бачите проїжджої частини, то вибігати на дорогу не варіант. Ви повинні добре переконатись, чи не їде там автомобіль. Які застереження та рекомендації ви дасте нашим глядачам? В першу чергу це необхідно переходити в встановлених місцях дорогу, необхідно приходити на зелений сигнал світлофора. Якщо діти бачать, що їхні батьки порушують і змушують їх перейти на червоний сигнал світлофора, нехай попередять своїх батьків, що так не можна робити, нехай звернуть на це увагу. Тому що дитина в першу чергу запам'ятовує негативний досвід, в першу чергу буде порушувати саме тому, що батьки порушують. Ігри біля дороги – це також є не дуже добре, тому коли бавляться м'ячами, так як зараз хлопчики літом футбол полюбляють грати, обов'язково це робити далі від дороги. У Львові ми знаємо, що дуже інтенсивний рух, автомобілі швидко рухаються, водії не завжди бачать дітей, тому що діти порівняно з автомобілем є невисокі, дорослу людину легше помітити на дорозі. Ну і навіть коли виходиш на пішохідний перехід, впевнитися в тому, що водій тебе бачить. Дякую за інтерв'ю, було приємно познайомитись. Навзаєм. До побачення. Отже, пішохід – такий самий учасник руху, як і будь-хто інший. І він зобов'язаний дотримуватись усіх правил. Адже великий відсоток дорожньо-транспортних пригод стається саме через недбалість та неуважність пішоходів. Ну і пам'ятайте, якщо ви будете уважнішими та й дотримуватиметесь усіх правил, то ви збережете собі життя та здоров'я. А для вас сьогодні старалась я, Даринка Палига. Гарних та безпечних вам вихідних. Па-па! До речі, а ти знала, що правила дорожнього руху з'явилися ще задовго до появи автомобілів? І їх придумав Юлій Цезар. Що то були за правила? Ваші мамонти переходять дорогу лише на зелене світло? Ну, по-перше, Елю, Цезар існував не до нашої ери, і ніяких мамонтів вже не було. А по-друге, ні дорожньої розмітки, ні світлофорів ще не було. То як вони давали собі раду? Спочатку були регулювальники, які стояли на дорогах і рукою вказували напрямок руху. Потім їм видали сигнальні ліхтарі. І лише у 1927 році винайшли автоматичного регулювальника, тобто світлофор. А як сьогодні виглядають дорожні знаки та розмітка, досліджувала наша рожева окулярниця, не прогавте. Разом з установкою каменів і спеціальних стовпів, що відображають відстань до конкретного населеного пункту чи напрямки руху, почалася історія дорожніх знаків. З розвитком автомобільної промисловості їх кількість довелося істотно збільшити. Сучасні правила дорожнього руху містять більше сотні знаків. Що вони означають, розповім вам я, Даринка Чорна. Всі вже звикли до дорожніх знаків, тому інколи навіть не зважають на них. Поява проблеми регулювання доріг з'явилася ще до виникнення машин. Перші дорожні знаки з'явилися в давньому Римі. В часи правління імператора Августина на вулицях Рима можна було зустріти знаки «Небезпечне місце» або «Поступися місцем на дорозі». Дорожні знаки залишались табличками з підписами, які давали інформацію людям до 1900 року. Звичні для нас знаки з'явилися у 1903 році у Парижі. А вже через 6 років було прийнято рішення ставити дорожні знаки по правій стороні дороги.
час минав, кількість автомобілів збільшувалась і інтенсивність їхнього руху також. Тому чітке регулювання потоку транспортних засобів було просто необхідним. І в основному акцент робився на цьому. Хоча історія дорожніх знаків налічує всього трохи більше сотні років. За цей проміжок часу було придумано більше тисячі елементів. Змінювалися матеріали виготовлення, варіанти подання та зовнішні характеристики. Але суть залишалася завжди одна. Виділяють наступні знаки: попереджувальні, заборонні, інформаційні, сервісні. Такі, що визначають пріоритет проїзду, які надають додаткову інформацію, та такі, що встановлюють особливі приписи. При позначенні в кожному конкретному випадку використовуються певні кольори і геометричні фігури. Це робиться для спрощення сприйняття знаків, а також їх своєчасного виявлення при русі. Крім того, однотипні елементи завжди простіше запам'ятати. Напевно, кожен з вас щодня зустрічається з ось такими знаками. Але чи кожен розуміє, що вони означають? Чоловічок, що мандрує у синьому трикутнику, знак знайомий кожній, навіть найменшій дитині. Звісно ж, це пішохідний перехід. Або ось такий знак з велетенською буквою «П». І якщо ви думаєте, що це буква «Р», ви дуже помиляєтесь. Насправді, гігантська латинська буква «П» означає, що тут ви можете залишити, себто припаркувати свого металевого коня. Ну гаразд, деякі знаки я таки знаю. Але що, до прикладу, означають ось такі знаки? Запитаємо у фахівця. Що означає знак з двома людьми та велосипедом? Цей дорожній знак позначає відокремлену ділянку, де дозволяється рух лише пішоходам та велосипедистам. Які знаки повинен знати кожен, а які є спеціальними? До прикладу, для водіїв вантажівок чи електромобілів. Усі дорожні знаки повинен знати і виконувати кожен учасник дорожнього руху. Проте є деякі спеціальні, призначені обов'язково до виконання водіям вантажівок. Також у нас в Україні починають з'являтися знаки, які позначають місце для зарядки електромобілів. Чи з'являються в Україні якісь нові дорожні знаки? Що вони позначають? У нас у Львові недавно з'явились дорожні знаки, які називаються «жовтий добродій», які ставлять біля пішохідних переходів, де так звані «жовті добродії» допомагають пішоходам, які йдуть до школи чи в садочок, так само після школи чи після садочку, безпечно переходити проїжджу частину. Також можуть вводитись інші дорожні знаки, проте це все відбувається через зміни до правил дорожнього руху. Як навчитися розшифровувати дорожню розмітку? Ну, окрім зебри. Про це, звісно ж, усім відомо. Уся дорожня розмітка зображена в правилах дорожнього руху. Кожен, хто вчить ці правила, повинен її знати і в подальшому обов'язково виконувати, якщо він є учасником дорожнього руху. Що порадити пішоходам і водіям? Пораджу бути взаємовічливими один до іншого, а також обов'язково виконувати правила дорожнього руху. Дуже дякую вам за інтерв'ю, була рада знайомства. Дякую вам, надіюсь, що ви власним прикладом будете мотивувати інших дотримуватись правил дорожнього руху. Життя таке коротке і таке прекрасне, тож правила іноді таки варто порушувати. Ну, звісно, якщо це не правила дорожнього руху. Бережіть себе і будьте пильними. А з вами була я, Даринка Чорна. До зустрічі у нових ефірах. Па-па! Я вже хочу сісти за кермо свого автомобіля, включити голосну музику, відкрити вікна і їхати швидко назустріч заходу сонця. Ти не маєш такого права. Якого ще права? Я маю права, так в Конституції пише. Водійського не маєш, тобто ти не маєш водійських прав. Ну, це така малесенька пластикова карточка з твоїм фото, якимись там буквочками. Я таку в мами бачила. А де її можна купити? Не купити, Елю. На них потрібно вчитися. Де і як, дивіться далі. Маленька пластикова картка з фото, незрозумілими словами, буквами та кількома цифрами. З моїм прізвищем та, на жаль, поки що не моїм ім'ям. Посвідчення водія – заповітна мрія кожної сучасної людини. Незалежно від того, жінка це чи чоловік. Що це таке та як його отримати, розповім вам я, Влада Швець. Тож не перемикайте.
точну дату видачі першого посвідчення визначити досить складно, адже до сьогодні збереглося мало документів, що підтверджують такий факт. Та й немає єдиного розуміння, що саме можна вважати першим посвідченням водія. Однак одним з перших документів, які збереглися до наших днів, є ліцензія, видана німецькому винахіднику сучасного автомобіля Карлу Бенцу в 1888 році. У ній чітко перераховувалися усі умови, необхідні для здійснення руху вулицями міста. Мотровагін Бенца був першим в світі автомобілем з двигуном внутрішнього згоряння, а тому, звісно, виділяв чимало шуму і специфічний запах. Сьогодні добре знайомий кожному жителю великого міста. Це призвело до скарг громадян герцогства Баден. Відтак винахідник подав запит і одержав письмовий дозвіл від Міністерства внутрішніх справ на право керування своїм автомобілем на дорогах загального користування великого герцогства Баден. Однак це ще не був прототип посвідчення водія. 14 серпня 1893 року Луї Лепен, префект поліції Парижа, видав довідку про здатність керувати авто з механічним мотором. Саме цей документ послужив початком історії посвідчення водія. У 1949 році у Женеві прийняли Конвенцію про дорожній рух. У документі були прописані вимоги до вигляду посвідчення водія, найважливішою датою у формуванні правил дорожнього руху та безпосередньою ходу історії водійських посвідчень стало прийняття 1968 року у Відні Конвенції про дорожній рух. На той момент документ підписали 68 країн. До цієї конвенції приєдналася і Україна. Обидва документи, а то 6 серста. Дорожній рух. Визнаються обидва тих країн, що приєдналися. Обидва документи є дійсними і сьогодні. У тих країн, що приєдналися до Женевської конвенції про дорожній рух, визнаються посвідчення водія. Сірі книжечки формату А6. А пластиковими бланками синього кольору можна користуватися на території тих країн, що приєдналися до Віденської конвенції про дорожній рух. До речі, з 9 лютого 2017 року в Україні стала доступною послуга отримання міжнародного посвідчення водія. Як це зробити? Запитаємо у фахівця. Розкажіть, будь ласка, яка процедура отримання водійських прав? Для того, щоб стати вже аж водієм, ну, є трошки такі ще попередні етапи, як вчитися поводити себе на дорозі. Діти, наприклад, дошкільного віку можуть перетинати проїзну частину дороги тільки в супроводі дорослих. З 14 років вже можна їздити на велосипедах як повноправний учасник дорожнього руху, а вже аж з 18 років можна керувати автомобілем. Але для цього треба попередньо закінчити автошколу, успішно здати іспити, піти в відповідні державні органи, здати іспити ще там і тоді отримати посвідчення певної категорії. З якого віку можна отримати посвідчення водія? За українським законодавством посвідчення водія можна отримати з 18 років. Посвідчення водія категорії Б на автомобіль. Чи є якісь протипоказання для отримання прав? Звичайно, є певні протипокази. Не кожна людина може стати водієм. Для того, щоб стати водієм, потрібно вести здоровий спосіб життя. Не мати проблем з алкоголем, не мати проблем з наркотиками. Тобто, треба пройти медичний огляд, де лікарі засвідчать, що людина є повністю здоровою, психічно здоровою, і тоді дадуть заключення, що ця людина справді може керувати автомобілем. Що у кожного з вас є свої права. Навіть якщо вони не водійські, мрійте та досягайте. А з вами була Влада Швець. До нових зустрічей. Па-па! Сісти за кермо тобі найближчим часом не світить, як і на переднє сидіння. Зась!
А чому на передні не можна? Тому що дітям віком до 12 років або ж ростом до 145 см не можна сідати на переднє сидіння. Радій, що тебе хоч на дитячому кріслі не заставляють сидіти. Я з таким не згодна, це дискримінація. Це безпека, Елю. Покажіть мені, де таке пише. Ось, дивись. У нашій... У нашій країні кожен десятий травмований у дорожньо-транспортній пригоді дитина. Погодьтесь, це жахаюча статистика. У Європі, яка стає для нас все ближчою, правилам безпеки на дорозі та в авто навчають ледь не з пелюшок. В Україні ситуація дещо гірша. Як це виправити, розповім я, Святослав Лішаков. Безпеці можна було б повчитись у європейців. І справа не лише в перебіганні дороги на червоне. Найбільш незахищені учасники дорожнього руху – діти. Вони травмуються, бо були не в автокріслі, були на передньому сидінні, або ж не були належно зафіксовані в авто, чи були в автокріслі передом до руху. У віці до 1 року усе це катається. Категорично заборонено. До речі, в Італії, наприклад, за порушення норм перевезення дитини в автомобілі можна заплатити від 80 до 320 євро. Якщо ж водій порушить вдруге, його просто забирають водійське посвідчення на термін від 15 діб до 2 місяців. Таке рішення зрозуміле, адже немало є тих, які доволі безвідповідально ставляться до цього. Доброго дня, мене звати Святослав. Доброго дня, мене звати Микола. Отже, де і як повинна сидіти дитина в автомобілі? Згідно правил дорожнього руху, дитина під час руху в автомобілі повинна обов'язково знаходитися в кріслі. Якщо дитина хоче сидіти на передньому сидінні, вона повинна бути віком старше 12 років або ростом вище 1,45 м. Чи є якась вимога до автокрісел? Згідно наших правил дорожнього руху, якихось особливих вимог до крісел немає. Але головне, щоб крісло було надійно закріплене, трималося на ременях безпеки, щоб дитина в разі якоїсь надзвичайної ситуації або ДТП не постраждала і не вилетіла з крісла. Ну і найголовніше, яке правильне положення малюка по відношенню до напрямку руху? Важливо, щоб дитина під час руху автомобіля знаходилося обличчям до напрямку руху. Не можна ставити крісло так, щоб дитина розміщувалася спиною до напрямку руху. Оскільки, якщо трапиться ДТП чи аварійне гальмування, дитина може серйозно травмуватися або навіть вилетіти з автомобіля. Привіт, привіт! О, бачиш? Пока-пока! Безпека дитини в дорозі – це найважливіша умова впевненості як самого водія, так і його маленького пасажира. Якщо ви порушуватимете усі ці правила, то ризикуєте не тільки безпекою та здоров'ям дитини, а й заплатите чималий штраф, хоча це ніщо у порівнянні із життям. Часто ви штрафуєте водіїв, які неправильно перевозять дітей в автомобілі. Ми проводимо роботу з водіями, які неправильно перевозять дітей в автомобілі кожного дня. Ми не лише пишемо штрафи, ми також проводимо профілактичні бесіди, робимо багато зауважень. Крім того, ми проводимо профілактичну роботу з батьками зранку, які привозять дітей до школи. Які рекомендації ви можете дати нашим глядачам? Дотримання таких простих правил дорожнього руху, як користування ременями безпеки, правильне положення в салоні автомобіля під час руху, дотримання швидкісного режиму може не тільки зберегти життя, а й значно знизити рівень травматизму, якщо трапиться якась біда на дорозі. Тому рекомендую всім глядачам, всім пасажирам, всім водіям та всім учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. Дякую.
знаю, що казати. Забувся. Дякую вам за інтерв'ю, було дуже цікаво. Прошу, будь уважний і дотримуйся правил дорожнього руху. Знято! Вимоги до перевезення дітей в 2018 році не відрізняються від тих правил, які існували в 2017-му. Водії, які перевозять дітей, повинні дотримуватись правил дорожнього руху і в жодному разі не економити на автокріслах, адже від них може залежати життя дитини. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, і ваша подорож буде безпечною та приємною. Отримуйте задоволення від сімейного туризму і будьте обережними на дорогах. А з вами був Святослав Вершуков. Ще побачимось, па-па! Ой, не дуже і хотілося. Піду краще пограюся з друзями. Ролики, самокати, велосипеди і не треба ніякого автомобіля. Думаю, ти не збираєшся гратись біля дороги? А хоч на дорозі. Що тобі з того? Мені? То нічого. А ось твій улюблений ПДР це забороняє. Перший м'яч був винайдений у 17 столітті, але виглядав він зовсім не так, як сьогодні, адже зроблений був з звичайного ганчиря, покритого бичачою шкірою. А сьогодні м'яч – це неодмінний атрибут дитинства. Але вмить ця звичайна іграшка може перетворитися в джерело небезпеки. Як? Сьогодні я. Яким я, Михайло, хочу вам розповісти. Давайте розпочнемо ці статистики. Україна входить до числа світових лідерів за кількістю трагічних випадків в результаті дорожньо-транспортних пригод разом з Грузією, Вірменією, Індією та США. Невтішна статистика, правда ж? Найбільше ДТП в Україні є другою за поширеністю причиною травм серед дітей віком від 5 до 14 років. Ходить дорога та ною. Але одне ви можете піти ходити дорогу на зелену. І все це не через порушення правил дорожнього руху пішоходами чи водіями, а саме через прості ігри біля дороги. Тобто ви можете проходити дорогу на зелене світло, користуватися виключно зеброю, але одного разу побігти за м'ячем і трапити у халепу. Так, звичайнісінька гра неподалік дороги може, на жаль, закінчитись фатально. Ролики, скейти, велосипеди – не тільки спосіб гарно провести час, а й потенційна небезпека. А тільки-но пригадайте собі, як чудово взимку спускатися з гори на санчатах. Так, справді чудово, але не в тому випадку, коли санчата мчать приміснику на проїжджу частину. Мама, мабуть, неодноразово розказувала вам про небезпеку таких ігор. Я більш ніж впевнений, що забороняла їх. Адже заборонені такі ігри законом. І яке за це покарання? Про це запитаємо у поліціанта. Рухливі ігри біля дороги порушення правил дорожнього руху. На жаль, в правилах дорожнього руху чітко не прописано покарання за ігри біля дороги, тому що в нас є прописано для пішоходів, для велосипедистів і для водіїв. Але ми знаємо таке, що діти повинні бавитися у спеціально відведених для цього місцях. Це є скайпарки, парки, це є такі майданчики, де нема поблизу проїзної частини і де діти, коли біжуть за м'ячиком, не вибігають на проїжджу частину. Що потрібно зробити, щоб виправити таку страшну статистику? Над цією страшною статистикою працює патрульна поліція. Ми намагаємося вести превентивні бесіди у школах, навчальних закладах. Також працюємо з батьками дітей, які мають своїм дітям кожного дня давати правильні настанови, як потрібно себе поводити на вулиці і проїжджій частині. З кожним роком велосипедистів лише більше є, але багато з них не знають основних правил дорожнього руху. Через це трапляється багато різних ДТП. Тому варто пригадати деякі правила для велосипедистів на дорозі, щоб ваші катання були безпечними. Малюки повинні кататися у безпечних для цього місцях – стадіони, майданчики, парки та в інших місцях. По дорозі на велосипедах мають право їздити діти від 14 років.
Також забороняється рух по тротуарах, крім дітей до 7 років, на дитячих велосипедах. Звісно ж, під наглядом дорослих. Відомо, що є правила дорожнього руху для велосипедистів. А чим керуватися власникам скейтів, роликів чи санчат? Чи вважаються вони учасниками дорожнього руху? На жаль, немає чітко прописано правил дорожнього руху для власників скейтів, роликів і санчат, але вони можуть керуватися правил дорожнього руху для пішоходів. Що порадити нашим глядачам? Як зробити такі розваги безпечними? Раджу слухатись батьків, слухатись поліцію та неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Не виходити і не вибігати на проїжджу частину. Ігри і якісь розваги проводити в парках чи на стадіонах, де є велика територія і де є максимальна безпека для дітей, щоб не вибігати на проїжджу частину. Не лише безпеки, а й веселощів. Сповнене радощів, а й веселощів. Нехай ваше життя буде сповнене не лише веселощів, а й безпеки. А з вами був Михайло Якимів. Па-па! Ну ось, наш час настав. Та Софія, ну що ти мерзеш? Наш час настав, і програма «Рожеві окуляри» підходить до кінця. Так не любимо прощатись, але доведеться. З вами була я, Елеонора Дікота, та моя найкраща подруга Софія Вагін. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!